Довго я не хотіла курити з весні, не хотіла її вислухати. Ті речі лагідні, знатні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене весело, казала я їй, не чаруй і не вабни дарами. Що мені покрасі тій веселій, ясній? В мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла, послухай мене, все кориться міцній моїй ваді. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом бушним, освітилась огнем блискавиці. Все кориться мені, мов цариці. Хай же й темне її серце твоє оживе, і на спів мій веселою зветься, бо на нього озвалося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче, не вір тій весні. Та даремна вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя пора.